Мої особисті пріоритети – система реабілітації України. Ми до кінця року маємо представити суспільству, як працює система реабілітації. Ми говоримо про всі рівні. Це не лише Міністерство охорони здоров'я, де будуть розгорнуті відділи і центри реабілітаційні. Це і система центрів життєстійкості, це і система об'єднань громадських організацій, які мають бути включені і долучені в усі процеси. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо з вами обговорити цю систему до кінця року, бо поки що це лише пазли. Пазли, хтось щось робить, десь комусь допомагають, а єдиної державної політики системи реабілітації немає. Включити в систему реабілітації питання людей, осіб з ампутаціями, ми чудово розуміємо, це великий відсоток. Для нас це дуже важливо, це чутливий так, відсоток людей. І питання протезування важливе для України і для донорів, щоб вони розуміли, якою є політика в даному напрямку. І тут має бути повністю включено і МОЗ, і Мінсоц, і інші міністерства, які мають закоординувати і мережу, і дійти до людини, щоб не людина ходила і просила довідку з простягнутою рукою чи система отримання статусу інвалідності, особи з інвалідністю. Це все має бути пропрацьовано. І при чому це мало бути вже навчора.